Сотні закладів освіти краю стали тимчасовою домівкою для переміщених осіб. Тут для гостей по мірі можливостей створюють необхідні для життя умови. Верхньокоропецька школа не стала виключенням. Тут проживають декілька сімей з дітками. Сьогодні для них волонтери привезли продуктові набори. Ну, сьогодні буде допомога продуктова, тому що звернувся до нас пан Олександр і розказав, що тут знаходиться багато переселенців, в основному діти. Ну, наша організація більше направлення на діточок у нас, тому ми сьогодні приїхали сюди для того, щоб трошки допомогти продуктами, можливо, навіть і фінансова буде допомога сьогодні. Першочергові засоби гігієни, довготермінові продукти, цукор, борошно, консерви та багато іншого можна знайти у пакунку. Формували пакунки в залежності від потреб, розповідають волонтери. Ми перезваняємося з керівниками, вони нам розказують, яка є потреба найбільше. І наскільки ми сьогодні почули, що найбільша потреба – це реально продуктова потреба. Там є макарони, там є рис, там є солодощі, там є миючі засоби, в основному такі в нас будуть пакуночки. Саме у цьому закладі освіти допомогу отримуватимуть вперше, розповідає пані Ольга. Сподіваються, що надалі вдасться налагодити співпрацю і взаємодія стане систематичною. Тільки перший раз ми приїхали. Я думаю, що це буде, ми будемо старатися частіше приходити сюди і бачити потребу, і по потребі будемо вже роздивлятися. Я хочу просто подякувати партнерам із Америки, які нам допомагають, які присилають цю гуманітарну допомогу. Вона є досить вагома в даний час для нашої України. Наразі алгоритм допомоги територіальним громадам налагоджений, зазначають волонтери. Крім того, кожен небайдужий може долучитися до підтримки внутрішньопереміщених осіб. Скеровуємо сюди організації, які хочуть допомогти адресно, безпосередньо. Хтось самий хоче привезти. Це лише початок, тому що донори почали поставляти багато продуктів харчування. І ми такий собі вибрали алгоритм, що краще адресно доставляти допомогу по територіальним громадам Мукачівського району та Закарпатської області. Вимушені гості задоволені пакунками. Кажуть, не очікували, що тут до них так добре ставитимуться.